У третю неділю червня своє професійне свято відзначають працівники медичної галузі. З цієї нагоди відбулася урочиста свята літургія за здоров'я працівників та хворих Тернопільської міської лікарні номер 2. На території 2-ї Тернопільської комунальної лікарні рік тому збудували церкву великомучениці Теклі, яка здавна вважається покровителькою хворих. Тут люди зцілюються не лише тілесно, а й духовно. Святу літургію відправили архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк та настоятель храму отець Андрій. Священнослужителі у своїй вітальній проповіді подякували медичному персоналу за чуйну, жертовну, самовіддану працю, а всім хворим, які перебувають на лікуванні, побажали здоров'я і терпеливості. Бути лікарем більше, ніж професія – це високе почуття відповідальності, професіоналізм, доброта, бажання допомогти. Тут працюють чуйні люди, які на своєму посту вдень і вночі рятують чиїсь життя. Наше відділення, кардіологічне відділення у 2-й міській лікарні, працює напружено, інтенсивно. І навіть в наш такий цей теплий час у нас повне відділення, заповнене відділення хворими. Проблема, як в всьому світі, як і в нас, це для того, щоб лікувати гарно серцево-судинні захворювання, і не тільки серцево-судинні захворювання, тримати три речі. Це тримати хороші ліки, хорошу апаратуру і хорошого спеціаліста. І якщо ті сукупні фактори є, тоді ми маємо ефект від лікування. На даний час у нас проблема, зокрема свою проблему, це свого кардіологічного відділення. Хотілося б більше забезпечення медикаментами іменно для ургентних хворих, які поступають до нас ургентно, які привозять нас з інфарктом міокарда, для того, щоб це ми могли б повністю забезпечити його належним лікуванням за рахунок держави. Хочу, користуючись нагодою, привітати всіх медиків нашого міста, нашої області з цим святом нашим, про яких нас згадують чогось тільки про День медика, забуваючи всі інші дні. Добре, хоч цей медика згадують. Побажати їм здоров'я, побажати їм наснаги і побажати терпіння в тій важкій праці, які вони зараз виконують і в наших сучасних реаліях. Сьогодні в нас відбувається велике свято, передень свята Дня медичного працівника. Як бачите, за моєю спиною є церква, яка носить ім'я Святої Теклі. Текля являється покровителькою хворих, тому що вона в свій час теж була лікаркою, вона лікувала і допомагала дуже багатьом недужим. Сьогодні річниця з дня відкриття церкви, але так як ми називаємо цей корпус новим корпусом лікування, тому що в цих корпусах лікують тіло людське, а тут лікують душу. Хочеться подякувати отцю Андрію, нашому митрополиту, який сьогодні завітав до нас, і нашому керівникові Віктору Вікторовичу, який теж сприяв відкриттю цієї церковці, та взагалі всій адміністрації. Тому що до цієї церкви приходять не тільки працівники і хворі лікарні, чи парафіяни, які належать сюди до цих прилеглих вулиць, а приходять люди із цілого міста. Тут знаходять затишок.